Всім привіт! Аліса буде зараз розповідати, куди ми їдемо. Куди ми їдемо? В аквапарк. Ми вчора їздили до друзів ввечері на смачну вечерю. Приготували там креветки і що ще, сепію, кальмари. Так смачно приготувала Наталя нам ті кальмари. Ми взагалі такого ще не їли. Скажи. З хлопчиком, чесничком. Просто справжня господиня. Це ж треба було. Готувала вона їх вдруге в своєму житті і дуже-дуже смачно було. Дякую. Що ще вчора зрозуміли, що дуже класно жити в циганському районі. Зараз. Дуже класно жити в циганському районі, тому що дуже багато є де припаркувати машину. Що Ліся каже? Зараз. В Меркадонку зараз ходимо. Так, добре, зараз забираємо. Заїхали в Бенідорм, під'їжджаємо до... Ну давай, ти будеш коментувати. Ладно, я не можу, я за рулем. Добре, так, да. Під'їжджаємо вже до аквапарку. А довго ще під'їжджати? Ну, щось ніяк. Хвилин 5, так. Забули все, забули і крем від сонця, і окуляри для Аліси, щоб плавати. Дуже відповідальні люди. Турбус. Взагалі, у мене тут таке відчуття, що справді на курорт приїхав. У вас немає? Тільки в мене. Віндор? Угу. Ну так, Віндор не рахується курортом. Так, ну, нас також рахується. Аліся, ти бачиш те, що бачу я? Гратися, щось там не всім подобається. Бавитися. Все, паркуємось. І якщо нас спустять, тому що ми ж приїхали ще не з самого ранку, а вже 12. Тому сушно. Нас чекають. Йдемо купувати білети. Водоспад, карта по парку. Боже, яка краса, дивіться. Які квіти. Сьогодні сказали нам на вході, що дуже багато дітей, тому що в школі влаштували таку екскурсію. Зараз йдемо. Влаштували екскурсію в школі, і тому тут близько 400 дітей. І нам рекомендували прийти завтра, але ми не хочемо йти завтра. Сказали, що є тільки сьогодні, тому ми на місці. Так, дуже потрібний магнітик. 3,50. Алісі, дуже потрібно. Аліся, ми йдемо спочатку, будемо купатися, розважатися, а потім вже... купувати, якщо що, щось. Так, швидко розповім, тому що потрібно йти здавати речі.
на касі ми купили білет. Взагалі онлайн він коштує сімейний на двох дорослих і одну дитину 92 євро. А ми купили зі знижкою, але якщо платиш не по тій, що я брала купон, а саме якщо сплачуєш карткою Visa, то так коштує 82, не 92, а 82, 10 євро знижка була. Просто дубль 25, тому що до мами дуже багато питань, причому не тільки від Аліси, а від Жені. Коротше, ось це дитяча зона. Ми купили тут шезлонг 7 євро один, купили 3. І купили ще ось тут ячейку цю, в якій можна залишити речі. Також вона 7 євро коштує. Дуже багато сьогодні дітей, тому що екскурсію я на початку відео казала. І ще я думаю, що якщо я буду показувати тут людей в купальниках, то YouTube буде закривати коментарі або взагалі може не монетизувати відео. Так, добре, ми йдемо далі на розвідку, просто підемо подивимось, що тут є. Друг наш поки що на шезлонгі залишився з нашими речами, ми йдемо. Женя, знаєш, нещодавно написали мені, що море бачать, а мене в морі не бачать. Зараз побачу. Зараз побачите в басейнах. Ні, я взагалі боюся всіх таких. Ні, ось це добре. Така горка. Та дуже багато людей зараз. Покажу, якщо буде видно чергу. Видно чергу. Видно Женю. А чергу не видно. Женя. Я, напевно, з телефоном не зможу туди залізти. Я буду прериватися, тому що тут музика. Холодна? Тут музика, а дуже хочеться передати саме з оригінальним звуком. Женя, тримай її. А, Аліся тоді вилазь. Це бабусі взагалі відео показувати не можна. Так, ось тут оцей басейн взагалі мені найбільше подобається, де є так, штучна хвиля. Річка, чи як її назвати, вона довкола, ось цього. І тут є такий класний штучний басейн. Штучний басейн, штучна хвиля. Вилка так. Розумні, всі штучні, ну так. Так, і Женя хоче залізти на ось цю. Йдемо, йдемо. На ось цю. Сонечко, я пішов туди. Добре? Куди? Ми також йдемо. Йдемо. Тобі подобається тут взагалі? Мені? Так. Так? І нам з Алісою поплавали. Круто. Вода спочатку дуже холодна. Потрібно звикнути до неї, а потім... Все, а потім клас. Куди б ти не зайшов, то круто просто. І сьогодні у нас чудовий день. І ще з того басейну, де штучна хвиля, дуже класно видно гори взагалі. Така атмосфера чудова.
вирішили купити. Отох, Аліса вирішила собі взяти цю 4 сира. Маленька вона. Зараз покажемо, як вона виглядає. Ціни, звичайно. Краще брати з дому, да, Женя? Але ми взяли з собою, вже все з'їли. Мінус 30 євро. 30 євро вже. Як було вчора сказано, що я не з бідної сім'ї, я з багатої, ну то це правда. Так, вже 4 години. Чи 4-та година. Ми вирішили, що будемо все ж таки сидіти тут біля дитячого басейну. Так, наше замовлення. Аліса, зараз. Давай, давай. Сильніше. Ні, воно ось тут відірветься, бачиш? Давай, сильніше. Аліса, буде дуже дорого робити. Які? Давай. Які? Ну. Це за твій? Так, давай ось цей. Дякую. А майонеза? Смачно. Гостро? А потім не гостро, а потім не смачно. Аліси, смакота. Смотрите, течет сыр. Так, так, тримай. Смачно. Швидко дуже пройшов час. Женя сьогодні вже їде, хотіла сказати, додому. На Ібіцу. А коли ти наступний раз приїдеш? Через місяць. Всім до зустрічі! Всім до зустрічі, так. Всім гарного настрою.